Коли перший раз пропав кіт? Кіт перший раз пропав 12 травня. Ну, тобто як, він ходив на день, на два, але так, щоб там пропадати на 2-3 тижні, тут кого не було. Він пропав перший раз 12 травня, просто пішов, його не було довго. Потім ми почули між 5-6 годиною постріли і побачили, що від сусідів тікають коти, і кіт наш тікає, ну, біжить. Чи він був чимось стукнутий, можливо, ну, не факт, що в нього стріляли йому в голову, але він був поранений настільки, що задихався, з голови йшла кров і кругом гематома, там судини потріскані, дуже напуглився. А як міліція відреагувала, коли викликали? Ну, це...